Друзі, всім доброго ранку. Ну що, сьогодні мутимо з вами таку рибалку, якої не було ще в мене на каналі. Та й взагалі на ютубі я такого ще не бачив. Щось, як завжди, в голову мені збріло. Коротше, я вже почистив отаку прогалину. Зараз доводимо наше вікно до ума, ставимо все, що нам потрібно, щоб було зручно рибалити. І не тільки. Коротше, все ви зараз самі побачите. Першим ділом я закину вудку і подивлюсь, наскільки нам буде комфортно ловити із-за водорослей. Сьогодні в мене з собою всього-навсього одне вудлище, це 6-метровий Brain Scout. Чудово. Глибина то, що треба, водорослей нема, можна розпаковуватись. Ну, ви бачите, ножки тут, можна сказати, нічого не вирішують. В муляку просто відразу пірнають і все. Стіл тримається просто на заломаному рогозі. Час від часу зривається дощик, який нам, в принципі, синоптик на сьогодні і малював, але я бачу на комарів, це зовсім ніяк не впливає. Комарів сьогодні просто жесть. Я це передбачив, друзі, і взяв з собою, звісно ж таки, термосел. Зазвичай я з собою беру MR350 модельку, вона така мобільна, її можна причепити на пояс, там десь біля себе на куч зачепити, там кліпса є. А сьогодні я з собою взяв більш, я б сказав, стаціонарну модель. О, знов дощ пішов. Це модель, я точно не пам'ятаю, як називається, по-моєму, бекпекер вона називається. Получається, знаходиться в такому чохлі ізначально. Отакий має вигляд. І до нього, друзі, потрібен газовий балон. Тобто ви покупаєте ще газовий балон, який коштує, там, я не знаю, 150 гривень. І вам цього, газового балона вистачає, якщо користуватися саме таким термоселом, ну, мабуть, на год, не менше, якщо нормально їм користуватись. Ну, дуже надовго. Далі, поки будемо організовувати весь двіж, я пропоную замішати прикормку, закормитись. Якраз вона почне там у нас на точці працювати. З минулого разу у мене була вже відкрита прикормка від Інтеркріл. Це карась халва. Ну, я гадаю, хто дивиться мій канал, розумію, як працює ця прикормка. Я на одну вудку, там десяток карасів, взагалі не напрягаючись, минулого разу піймав, там, можна сказати, за пару годин. А також додаємо зернові, це трікабейтс, в даному випадку це мікс пшоно. Прям молодці, що цю тему підхватили, в цьому році от вийшло у них це пшоно варене, блін. Ну, під карася, мені здається, нічого краще не знайдеш. Всього додаємо потрохи, нам багато прикормки сьогодні не потрібно. Взагалі нам сьогодні багато риби не потрібно, і ви побачите чому. Крілєва олія. Друзі, як дуже класна альтернатива саме крілєвої муки. Є саме мука від Інтеркріль, от крілєва мука, атрактант. Іноді я його з собою беру. Ну, а коли використовую крілєву олію, то муку, в принципі, нафіга. Це і так витяжка. Прикормка готова, як зазвичай наліпив отаких кульок. Кормимось і продовжуємо. Нормально. Нормально так стилю, да? З першого разу прям в сам поплавок попав. Ти ж, може мені треба було баскетболом займатися? Ні, ну мені здається, доволі таки прикольно виходить. От наше робоче місце, да, з вудочкою, тут у нас рибалка, а тут отак просто повертаємось, і у нас вже кухня, і все в такій закабайці з рогозу. Ну що ж, я гадаю, нам треба закинутись, і далі вже все будемо розставляти. Зараз чайка закип'ятім, та ти що, буде просто пісня. Сьогодні, друзі, я вже з черв'яком, не так як раніше. Плюс заїхав, купив новеньку упаковку пуфіків від G-Stream Tutti-Frutti. От саме Tutti-Frutti по весні на мікроручі дуже класно себе були, колись показали в цьому році. Дуже хорошо на них половив карасика. Тому в парі і використовуємо пуфіки. Ось впав. Тому сьогодні в парі будемо використовувати пуфік і черв'як. Дуже класна комбінація, дуже працююча. Наживляємось і закидаємо. Дивіться комплект. Отака от чудова сковородка. У мене раніше там кастрюлька, ще щось було, ноунейм, також такого плана. Але у скіфа, ну от,
М розмір, невеличкий. Тут взагалі все компактно і все перекриває на риболовлі. Отака каструлька. Ну, каструля з вигляду така, літри півтора. У мене літрова, по-моєму, була. Дещо більше. Сковородка, каструля. І отакий чайник. От мені чайник сподобався, просто капець. От просто захотілося цей наборчик купити, можна сказати, і за чайника. Настільки зручно все. Взяв з собою сьогодні 2 літри води. І з самого ранку буде дуже-дуже доречним зараз випити чайку. По чаю у нас також є невеличка проблемка, але ну, це, мені здається, не проблема взагалі. Я забув з собою взяти чашку. Замість чашки можна використовувати от цю каструльку, і я думаю, буде норм. Що ми чаю з неї не поп'ємо. Так. От так. Мусор сюди видерси. Ну, 2 порції я собі його сьогодні отак розділив. Поки накриваємо, щоб дощ не мочив. Да, гадаю, дощик нас сьогодні підмоче. Пустився такий прям непоганий. Дивіться, як швидко. Та я не знаю, скільки. Хвилина, мабуть, пройшла. Та ти що, такий як ігрушечний чайник, зручний. Саме те, що треба на природу. На 2 чашки якраз вистачить. Мені і на парюгі, якщо що там, наприклад, ночовка. Гля, зараза, криса прямо біля мене. Винирнула і не боїться. Гля, стоїть на мене, втичить. Прямо тут винирнула і така, ну, в протилежну сторону. Зразу попливла, але трохи відпливла і дивиться на мене, стоїть нагло. Так, а що тут наш чай? Здається, він і підвичах трохи. О, краса, та ти що? То, що треба. Зараз і карасик почне вже підходити. Десь хвилин 15, мабуть, пройшло. А ось він. Красавчик. Так, тихо, ножику нам не переверни. Перший. Ух ти, глянь, там справа почало дно пузритись. От так у нас все по місту. І кухня, і садок. Він же акваріум, він же аератор. І рибалка. Та ти що? Ні, ну в кайф, друзі. Не знаю, як вам, мені в кайф. Гля, як пустився. З бульбашками все як положено. Це на протязі всього дня. Отак і буде. То пуститься, то підпритихне. Ти диви, зараза. Гля, прям біля мене. Так і не боїться. І це вже третій раз. Я один раз просто не зняв. Отут прям винирнула. І вона не маленька, вона отака десь. Вона ж показується тільки холка, виходить, і голова. Я не то, що її боюсь, просто ну, від несподіваності. Біля тебе отак іхтіандр підіймається. Піднімається іхтіандр. І просто несподівано. Я то криз взагалі не дуже боюся. Більше мишей.
якраз під шумок такого красення дістали, глянь. Який однією рукою прям виволок отак от. Прикол. Так, другий. Ну цей покрупніше. Нам карасика 3 надо. І почнемо готувати якусь смачну страву. Цей карась, до речі, у мене чуть не вистрибнув з відра, тому прийшлось його усипити. Так, як і цього треба. Роблю я це швидко. І навірняка. Коротше, просто ножом під зябрну кришку, там де мозг. Ковернув і все. І риба не мучається, ну ми ж не живодери. Ух, як там запузирилось. Да, риба вже стоїть на закормі. Бачите, десь година пройшла от до того моменту, коли риба прям ну, нормально зайшла на прикормку. Ні, ну з криси я просто в шоці. Мені не зрозуміло, як вона мене не боїться. Ви бачили, останній раз я прям ладошками хлоп, типа, ну щоб її шугануть. Думаю, можливо, не помітила, вона на мене дивиться і пофіг. І ні, щоб назад стартануть, вона отак от мене, отут. По кромці оплила, я ж бачу камишик тут почав трястись. Просто отак по кромці оплила і пішла далі по своїм ділам. А ось і третій красавчик, якого ми з вами чекали. Прикольні тут карасики, звісно, клюють. Бачите, калібровані такі. Ладошка трошки більше. Коли він заходить тут на корм, ну, взагалі, можна дуже класно половити. Так, все, я перезакинувся. І можна потрохи далі шевелитись в плані кухні. Вона нас чекає. Ладошка карасик. Так, тихо, малий. Ти нам вже не потрібен. Як про мене, прикольна така історія сьогодні. Тут у нас ловиться риба, тут я відразу її чищу. До речі, треба поставити воду, щоб потрохи закипала вже. Початок єсть. Цибулю, моркву закинув. Та я гадаю, можна і рибу вже кидати. Це, друзі, чесно кажучи, вперше буду їсти юшку з самого карася. Не знаю, як воно, що вийде. Спробую, зараз скажу. Звісно, в ідеалі сюди пару окунчиків закинуть. Сьогодні не та трохи тема. Можливо, іншого разу візьму і спінінг, і поплавок. Головне, багато риби. Так, цей теж у мене чищений. Ну, 3 карасі на таку кількість води, я гадаю, з головою.
панчі. І черговий отакий карасяка у нас клює. З нього, друзі, молочко навіть іде. Уявляєте, досі карась не роститься. От як у них з неростом? Ну, карась, наскільки я знаю і пам'ятаю, у нього взагалі, по-моєму, можливо, три етапи нересту за сезон, скажімо так, з весни до кінця літа. Такий, коротше, третя, коли йому заманеться. Бам! І пускаємо. Да, прикольно. Тут у нас рибалка, а отут за метр від рибалки отака от чудова кухня. І юшка вариться. Якраз таки в тему дощик попустило. Так, сіль. Це, гадаю, буде то, що треба по солі. Чорний перець. Треба на цей раз не переборщити. Отак от. Минулого разу я, звісно, перцю занадто бабахнув. І приправка до юшки. А, так все, її тут якраз було на один раз. Все. Тема. Сьорбнемо, що по солі. Поплавочок стоїть, все норм. Ай-яй-яй-яй, по солі ідеально. Ух ты! А ось и черговый. Красавчик. Гляй, який. Що з тобою, а? Дивіться, щось він не типовий якийсь. Прикольний такий. Карась сутулий. Як я вам і обіцяв, ще одного карасика втянем, а юшка, ну вона настоялася, але ще не вичахла. Скільки тут? Хвилин, мабуть, 5 пройшло. А під відкритим небом, я не знаю, щоб дощ не залив її дуже. Мені здається, саме час їсти юшку. Пробуємо. Найс. Взагалі клас. Так, друзі, з приводу того, що в нас сьогодні уха саме з карася. Що я можу сказати по цьому поводу? Уха дуже-дуже смачна. Але, ну от, мені здається, якби сюди ще пару окунів закинути, взагалі ідеал би просто був. Або пару окунів, або якогось взагалі хижака. Можливо, щуки додати. Ну, а так, в цілому, те, що у нас сьогодні вийшло, ну, просто смак. Ну, знаєте, я скільки раз вам вже казав, коли на природі з самого ранку отак от знаходишся і не їсиш, і в обід вже, ну, настільки нагулюється апетит, потім ще і уха власного приготування, ну, не знаю, що може бути краще. Перець в ідеалі, соль просто, то, що доктор прописав. А, та ти що? А от і рибка. Дивіться, посил цього відео полягає в тому, що навіть звичайну простіньку рибалку на поплавок, взагалі будь-яку звичайну рибалку можна настільки врізноманітнити і від неї кайфувати.
І зовсім не обов'язково на цій рибальці ловити багато риби, крупну рибу там чи що. Це, звісно, кайф, да, коли клює крупна риба, коли клює в льот, да, там, коли просто в темпі ти когось ловиш. Але я сьогодні міг ловити в темпі, взяти дві вудки, натягати відро того карася. Нашу, друзі, дивіться, який кайф. Блін, ну я не знаю, як ви, я серйозно, я сьогодні кайфанув на всі 100%. Іншого разу я придумаю ще щось цікаве. І ви знаєте, рибалка не набридає, зовсім ніколи мені не набридає. Тому що рибалка – це просто такий клондайк для якихось можливостей. Я не знаю, ну це просто моє життя. Якщо серед вас є такі ж повернуті, як і я, ставте лайк, обов'язково пишіть коментарі. А на сьогодні все, бувайте!